Ayrton oğlu, Brenda Dillandı. Раптові повені через зливи забрали життя десятки, виторкнулися 300 тисяч людей в Ефіопії та Сомалі. Руйнівна повінь сталася після того, як регіон пережив майже 3 роки сильної посухи. Зазвичай затяжні дощі починаються в Кенії, поширюються на північ в Ефіопію та Сомалі, сказала кліматолог з Кардівського університету в Сполученому Королівстві. Але цього року дощі почалися одночасно, і останні 2 тижні були неймовірно вологими у всіх 3 країнах. Дощі від помірних до сильних в Ефіопському Нагір'ї вийшли за межі берегів рік Шабелле та Джуба. За даними управління ООН з координації гуманітарних питань, будинки, школи та медичні установи були зруйновані на берегах 2 річок у південній частині Сомалі та східній Ефіопії. На Африканському Розі майже 3 роки спостерігалася одна із найсильніших посух в історії. З кінця 2020 року в Ефіопії та Сомалі було 5 невдалих сезонів дощів, внаслідок яких 1,4 мільйона сомалійців було переміщено та загинуло 3,8 мільйона голів худоби.